Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Наші вітання, друзі. Дуже хочеться, щоб ви приєднувалися до нашої компанії. А приєднуватись можна до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Ну і ще хотілося б додати, що в студії працюють Олександр Пашненко та Поліна Сніжна. 54% українських користувачів Facebook публікують фейки та маніпуляції. Такі результати дослідження рівня інформаційної гігієни українців у Facebook, який у серпні цього року провела ініціатива «Як не стати овочем», йдеться на сайті Детектор Медіа. Чи є в соціальних мережах об'єктивна інформація, і чи вірять запоріжці у фейки, маніпуляцію та конспірологію, дізнаємося сьогодні. З нами в студії Надія Мандзій, керівниця медіаосвітнього центру «Креатив» Запорізького навчально-виховного комплексу номер 19, тренерка національних програм з безпеки в інтернеті. Вітаємо вас. Вітаю. І також з нами сьогодні Катерина Маркова, організаторка форуму лідерів думок, блогерка. І вас вітаємо. Доброго дня. Отож, спочатку хотілося б обидві ваші думки почути стосовно того, чи є в соціальних мережах об'єктивна інформація. Звісно, якась вона є, але, на жаль, ми можемо констатувати факт, що зараз, особливо перед виборами, маніпуляції, я думаю, більше, ніж правдивої інформації, так, відсотків на 73. Звісно, не весь інтернет, не всі соцмережі – це зло. Ми не можемо казати, що там тільки одні маніпуляції. Але головна задача в тому, щоб люди думали і дивилися на те, що вони дивляться, і аналізували те, в що вони вірять, і перевіряли всю інформацію, яку вони отримують. Я повністю погоджуюся з Катериною. Хочу додати, що, звичайно, об'єктивна інформація в інтернеті є, бо якби не було її там, не було б інтернету. Тобто не користувався б ніхто. Навіщо? Ви зазначили, що люди повинні розуміти, що вони читають, дивляться, як вони це можуть зрозуміти. Як перевірити, що це не фейк або маніпуляція? По-перше, повинні бути якісь навчання. Багато є курсів з медіаосвіти, з медіагігієни і так далі. І я точно знаю, що це неможливо всіх навчити цьому. Але кожен з нас, хто це розуміє, може кожного разу, коли там сидить за одним столом зі своїми батьками, починає з цього. Я завжди це проводжу. Тобто, коли я чую, що родичі, батьки, вони транслюють якусь інформацію, яку я одразу сумніваюся, що це правда, я кажу, де ви це прочитали? В інтернеті. В якому інтернеті? Ну, у Фейсбуці було написано. Хто саме це написав? Ну, це зарепостила там тьотя Жанна, я їй довіряю. Угу. Який сайт вона зарепостила? Та ну я не знаю, я довіряю тьоті Жанні. Давайте подивимось, що це за сайт. Переходимо, дивимось назву сайту, а там щось невідоме і в кінці .ru. Тобто одразу, ребята, ні, давайте аналізувати так, який сайт. Тобто, якщо починати хоча б зі своїх близьких, то я вважаю, що треба надати їм якийсь невеличкий список ЗМІ, наприклад, яким можна довіряти, і сказати, що якщо ви бачите якусь інформацію, яка от дуже така криклива і є сумніви, що це може бути правдою, давайте ви зайдете ще сюди і сюди і подивитесь, а там написали такі новини? Якщо ні, то ні. Якщо так, то це підтверджена інформація. Тобто, дивіться, є маркери, за якими ми перевіряємо будь-яку інформацію. Тому що, насправді, моя думка полягає в тому, що будь-яку, абсолютно будь-яку інформацію, з якою ми зустрічаємося, потрібно перевіряти. В першу чергу, саме яскравий маркер – це назва. Да? Дуже шкода, що ті ж, мабуть, що 73%, хтось говорить, що 86% користувачів,
користувачів, вони читають заголовки, лише заголовки і більше нічого. Тобто, якщо ви побачили заголовок, написаний великими літерами, срочно, да, срочно, шок, ви цього не знали, швидко, репост, поділіться, спасіть, там, сохраніть, то це вже 100% буде неправдива інформація. Далі, читати треба не лише заголовки, а й саму інформацію, сам текст. І тут ми вже звертаємо увагу, Катя вже сказала, на джерела інформації. Да? Тобто, якщо джерела невідомі, якщо немає посилань на ці перші джерела, то це вже є ознакою неправдивої інформації. Далі, якщо треба звертати увагу на експертів. Якщо це вчені сказали, тобто немає конкретної людини, конкретного прізвища, то це вже маркер неправдивої інформації. Якщо там сантехнік Іванов, я в жодному разі не хочу зараз образити сантехніків, просто приклад, да? Сантехнік Іванов проаналізував фінансовий стан нашої держави і прийшов до висновку, то, звичайно, треба ж думати, да, що в нього рівень його посади, да, не дозволяє робити такі аналітичні дослідження. І дуже велику увагу звертайте, будь ласка, користувачі інтернету, на ваші емоції. Якщо вас зачепило, тобто ви прочитали, і у вас там це викликало якийсь гнів, якесь бажання дуже швидко, да, спасати планету, то це теж маркер неправдивої інформації. Ну і наостанок слідкувати треба ж за поданням фактів. Якщо це проходять якісь соціальні, наприклад, дослідження, якоїсь невідомої там компанії, да, перевірте, чи є взагалі насправді така компанія. Або якщо ви знаєте, що ця компанія підтримує когось там, наприклад, зараз перед виборами, да, дуже багато такої інформації, якщо підтримує цю політичну партію, то ви ж, будь ласка, дивіться, да, які дані даються в соціологічних таких дослідженнях. Тому що, ну, дуже багато маніпуляцій на цю тему і в самих дослідженнях, в самих поданих фактах. Ну і дуже багато викривлення інформації подається, тобто коли змішують шматочок правди з неправдою. Тобто тут теж треба фільтрувати. Навіщо це все створюється? Є. Маркери вони є, треба просто критично. Навіщо створюються? Ну, насамперед, мабуть, деякі фейки для розваги. Але насамперед, на мою думку, фейки створюються для того, щоб маніпулювати свідомістю людини, для того, щоб спонукати їх до якихось дій. Може бути навіть якась ворожнеча. Іде інформаційна війна. І вона не холодна, вона вона гаряча, відкрита. І соціальні мережі – це такий майданчик для інформаційної війни, який, ну, дуже гарний, дуже, тому що це дуже швидко все робиться. Майданчик, да? І інструмент. Да, зброя. Це зброя, дійсно. Який кінцевий результат такої зброї може бути? Дуже багато світових прикладів, які ми можемо зараз бачити, починаючи від виборів у США, закінчуючи, ну, там, справами проти Фейсбуку. Я дуже рекомендую подивитися документальні стрічки на Netflix. Одна з них – The Great Hack, саме про те, як... Як же ж вона називається, компанія, хтось там, Analytics, як вони зманіпулювали людьми, тими, хто не був, хто був нейтральними щодо виборів, як вони зманіпулювали їх голосами задля того, щоб республіканська партія виграла на виборах у США. І ця знаменита справа, коли сам Марк Цукерберг відповідав перед Конгресом за дії своєї компанії, це все про цю справу і про цей великий great hack, великий злам.
І також на буквально днями, тиждень тому вийшла дуже крутезна документалка під назвою «Дилема соціальних мереж», також від Netflix. Там головні герої – це люди, які стояли у істоках зарождення таких великих корпорацій, як також Facebook, Twitter, Instagram і так далі. І це люди, які створили ці мережі, YouTube і Google, а зараз вони вже там не працюють, і вони борються з маніпуляціями у соціальних мережах, і вони висказують свої такі великі побоювання щодо того, чим все може закінчитися. Навіть не знаю, спойлерити чи ні, але вони такі дуже, дуже песимістично настроєні з цього приводу. Я от сама подивившись це і зрозумівши, ну так, я і так розумію, що дуже багато маніпуляцій над нами проводиться, як аналізується інформація про кожен наш лайк, як намагаються втримати нашу увагу кожним сповіщенням, яке приходить на телефон, як ми приймаємо так, як ми приймаємо рішення, тільки тому що нам подали цю інформацію на підсвідомість, звичайно. Але що ж цим робити, так? Ну, всім відмовитися від соцмереж, від інтернету у 21-му столітті? Неможливо. Ні, це неможливо. І, ну, і якщо, от, наприклад, от я думала, я зараз візьму і все, я більше не буду в соціальних мережах і так далі. А ким я стану для суспільства? Ну, тобто, якось, ну, невидимкою? Ну, якщо тебе зараз немає онлайн, тим паче у 2020 році, коли весь світ перейшов в онлайн, то хто ти у суспільстві? Де твоє місце? Як можна, ну, у більшості робота з цим пов'язана і так далі. Зараз не всюди візьмуть тебе на роботу, якщо тебе немає у соціальних мережах. Тому єдиний вихід – це вчитися медіагігієні і розуміти, що нами маніпулюють, і кожного разу, коли ти приймаєш рішення, коли ти віриш гучним заголовкам і так далі, сто раз подумати про те, що... Як на мене, можна навіть втратити країну. Так. Я теж прихильник такого песимістичного, да, результату. Чому? Тому що, ну, якщо фейки там рекламують когось, да, ну, добре, ви наб'єте собі кармани. Якщо фейки там плямують когось, да, це вже трошки інша річ. Це вже має якісь наслідки і для психічного здоров'я, для фізичного здоров'я. Скільки прикладів насправді, да, коли пост там в соцмережах призводив до того, що фізично там вбили, вбивали, да, психологічно цькували людину. Тобто вже, а як, ну, це ми конкретну людину беремо, маємо на увазі. А якщо маніпулювати масами, то втратити країну. Хто повинен тоді навчати медіаосвіті? І кого в першу чергу треба вже починати навчати? Ну, звісно, треба починати з дітей. І, до речі, у цій стрічці, там якраз у кінці про це вони роздумковують, про те, що ж робити, з чого починати, і, звісно, це діти. І от, наприклад, ці люди, які створювали Google та YouTube, вони своїм дітям до 16 років вони не дають користуватися соцмережами взагалі. І, бо те, які маніпуляції з ними можуть бути, як вони страждають від того, якщо вони не отримують ту кількість лайків, як їх там однокласники і так далі, а ці маски у Інстаграмі, які їх прикрашають там, і так далі. Ну, тобто там дуже багато психологічних зламів. І тому так, треба починати з дітей, бо з нами вже все зрозуміло. Ну, з нами не все зрозуміло. Як на мене, діти просто навчають своїх батьків. І вони справді навчають їх багато чому. І я повинна вам сказати, що от я працюю в школі, медіаграмотність як предмет є.
Інтеграція медіаграмотності в усі інші предмети є. Медіакультура – такий предмет, він в навчальних програмах є. Тобто вже з 11-го року, так, з 11-го року у нас школа взагалі, вона медіаосвітня, ми з 2008 року почали працювати в цьому напрямку, ще коли наша Україна до цього не дійшла, ми вже цим займалися. Тобто всі інструменти для навчання вони є, навчання проводиться. Інша справа, що люди надто ліниві для навчання. Тобто може запускати якісь такі проєкти. Ви знаєте, може це менталітет в нас такий, да, коли людина щось хоче отримати. Може треба запускати якісь такі проєкти, які будуть спіймають фейк за гроші. Да, заохочувати людину це робити. Бо ну, діти, вони більш навчені за батьків. І вчимося, але дуже ліниві і дуже... Для, ви розумієте, для того, щоб включити своє критичне мислення, це ж треба зробити собі боляче. Любе навчання – це біль і праця. На жаль, зараз в нашому суспільстві теж Міністерство освіти, да, ми навчаємо граючись. Тобто, нова українська школа, да, грає, треба гратися, гратися, гратися. Як на мене, ми не награємося до критично мислячої дитини. Це треба праця. Це треба праця, це треба зовсім змінювати систему освіти. Також треба розуміти, що от зараз покоління, яке росте, як їх, це Z вже покоління. Да, да. Тобто, чому це Z покоління? Це перше покоління, яке вже народилося із смартфоном як частиною життя. І ще немає досліджень того, якими вони виростуть. Тобто, як це від народження вплине на все життя. Але я вам можу сказати, що зараз дуже багато дітей до 4 років не розмовляють. Їх просто дуже багато. І вчені пов'язуються з гаджетами. Ми сьогодні говоримо про соцмережі, власне, про фейки. І ще варто поговорити про втрату персональних даних через соціальні мережі. З цього приводу маємо коментар інженера комп'ютерних систем Вадима Лівартовського про те, як же захистити персональні дані в соціальних мережах. Якщо вести мову про захист персональних даних у соціальних мережах, то я би радив найперше користуватися таким правилом, що все, що ви викладаєте у соціальних мережах, потенційно може бути побачене, прочитане, прослухане кимось, ким ви цього не планували. І, відповідно, не варто викладати в соціальні мережі навіть без доступу, навіть тільки для обмеженого кола осіб, будь-яку інформацію, яку ви б не хотіли потенційно показати іншим людям. Це найперше, найголовніше, бо будь-який захист, який можна побудувати, його інша людина може колись обійти, зламати, питання лише у кількості ресурсів і бажання. Але опікуватися захистом у будь-якому разі треба, і тут я би радив увагу звернути на стійкі паролі і двохфакторну аутентифікацію. І пароль має бути використаний такий, який важко підібрати, тобто не день народження ваш, який легко дізнатися, не прізвище мами дівоче, а щось, наприклад, речення, яке не має сенсу, яке тільки ви знаєте. І при цьому має бути також включена, вимкнена двофакторна аутентифікація. Зараз практично всі соціальні мережі це дозволяють. Це убезпечить, навіть якщо хтось підбере ваш пароль, то без паралельно ще доступу до телефону вашого неможливо буде отримати ваші дані. Про те, як захистити персональні дані в соціальних мережах, нам розповідав коментарем Вадим Лівартовський, інженер комп'ютерних систем. Отож, чи справді, дотримуючись цих правил, можна себе убезпечити в соціальних мережах? Хотіла б одразу додати, що, звісно, Вадим все правильно сказав, але дуже складно, тому що, наприклад, там батьки, так, наші, вони навіть не запам'ятовують свого одного елементарного паролю.
І кожного разу, ну, є у мене така історія, коли створюють кожного разу новий профіль у Фейсбуці, бо забули свій пароль. Тобто, про яку двохавторну автентифікацію можна говорити, коли навіть от не запишуть собі один пароль. Ну, і ще, що головне, що думаю так, що кому потрібен мій профайл у Фейсбуці? Кому я така маленька людина потрібна? Та потрібно якраз. Убезпечити себе не можна. Нічого не можна убезпечити. Все, що можна зламати, воно зламується рано чи пізно. Мені здається, що тут якраз постає питання відповідальності людини перед самою собою і перед іншими. Да? Тобто ми навчаємо дітей яким чином. Якщо ви викладаєте якесь фото, подумайте, буде вам соромно за це фото через 5 років чи ні? Тобто, коли батьки викладають фото своїх дітей, які вони там гарненькі, пухкенькі, ще щось, да? Вони ж повинні розуміти, що ці фото можуть бути взяті іншими людьми для зовсім інших цілей. Да? Тобто, як на мене, тут треба чітко це усвідомлювати. Тобто, на мою думку, захистити свою інформацію взагалі ніяк не можна. Кому це буде потрібно, її візьмуть. Тут вже залежить від вас. Викладайте тільки те, в чому впевнені. Репостіть тільки те, в чому ви впевнені. Пишіть тільки про те, про що хочете прочитати там років через 10, і вам за це не буде соромно. Тільки так. Ну, я ще вважаю, що якесь має бути законодавство, якого немає навіть там у країнах першого ранку, типу США, так? І, повертаючись до стрічки, про яку я говорила, там також спеціалісти говорять про те, що проблема в тому, що немає нормативів та регуляцій життя в інтернеті. Ще от не склали нові закони, які відповідають новій реальності нашій цифровій. І щоб була якась регуляція даних, які крадуться, які використовуються і так далі. Чи є покарання за те, що ось використовують дані, публікують неправдиву інформацію? Ну, я не спеціалістка у правовому полі, я, ну, якісь є, так... Чи потрібні вони взагалі? Так, на вашу звісно, думку, про це і люди кажу... будуть після цього, якщо будуть знати, що є якесь Ні. покарання, все ж таки вже не постити якусь інформацію, щось не писати, чи будуть продовжувати? Це менталітет у нас такий? Все одно повідомити... Ну, як я вважаю, інакше це не зупинити. Я думаю, що це не зупинити взагалі ніколи, тому що, ну, в нас є кримінальний кодекс. І правопорушення вони є. Тут же питання нас, всіх інститутів, як вони працюють. Звичайно, ні. Ніколи не будуть такі закони прийняті, як на мене, тому що це в якійсь мірі це порушення свободи людини. Тобто, ну, на як, чим ви керуєтеся, дозволяючи чи не дозволяючи мені якісь фото, да, які фото мені можна викласти, чи які не можна. Тут треба тільки апелювати до критичного мислення і свідомості людини. А кримінальних, навіть якщо вони колись і будуть, то, вибачте, це ніколи не закінчиться, бо і зараз є правила дорожнього руху, скільки в нас аварій. І скільки в нас порушень. І навіть коли штрафи там якісь захмарні, вони все рівно є. От і все. Тобто тут треба самій людині вже критично мислити, навчатися і нести відповідальність. Тобто коли людина буде розуміти, що її дії в інтернеті, вони можуть вплинути на життя іншої людини, да, тоді тільки можна, може, ну, от ми говорили про фейки, да, які плямують там честь, гідність. От ми ж різні люди, да, когось зацькували, суїцид, життя немає в людини. Да, і, ну, є винні, звичайно, є ті, хто написав такий пост. Треба нести відповідальність власну
перед собою, перед суспільством і перед іншими людьми. Ну що ж, несіть, друзі, свою відповідальність. І питань дуже ще багато з приводу медіаграмотності і медіаосвіти, тому ще будемо обов'язково піднімати цю тему на поверхню і обговорювати з нашими гостями. Ну, розібратись в тому, чи є об'єктивність інформації у соцмережах, нам сьогодні допомагали Надія Манзі, керівник медіаосвітнього центру «Креатив» Запорізького навчально-виховного комплексу номер 19, тренер національних програм з безпеки в інтернеті, та Катерина Маркова, організаторка форуму лідерів думок та блогерка. Дуже вам дякуємо за інформацію. Дякуємо вам, що запросили. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Снежина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».